вдруге поспіль страхова компанія ВУСО визнана кращим автострахувальником за рейтингом журналу «Банкір». Перша нагорода була торік, а сьогодні страховик підтвердив статус лідера. Заступник голови правління компанії ВУСО Андрій Артюхов із впевненістю заявляє, ця нагорода очікувана. Не то, що приємна неожиданність, але, скажімо так, очікуємо результат за ту роботу, яку ми робили в течение года. Приводом для повторного визнання став новий сервіс. Цього року компанія ВУСО надала можливість своїм клієнтам придбати поліс автоцивілки або каско через інтернет. Тепер, як каже Андрій Артюхов, аби отримати страховку на свій автомобіль, достатньо на сайті компанії зробити кілька кліків мишкою, як у звичайному інтернет-магазині. Вся ця процедура займає, як в класичному інтернет-магазині, не більше 5-7 хвилин. И, естественно, дает клиенту более полное ощущение свободы и отсутствие необходимости куда-либо ездить. Особенно это актуально для жителей городов-миллионников. Доповнивши традиційну якість та надійність передовими IT-рішеннями, страховій компанії ВУСО вдалося стати ближчою до клієнта, за що й отримала високе звання лідера автострахування 2013 року за версією журналу «Банкір».